Вітаю вас, глядачі. Сьогодні спілкуватимемось із талановитою, творчою людиною, паном Богданом Воїном. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, пане Богдане, що для вас війна? Я про війну знаю не щуток, тому, якщо коротко, це біль. Завжди. На якій би землі це не було, тому що так вже сталося, що до 14-го року ще при Радянському Союзі захопив ще одну війну, де ми, до речі, я зараз зрозумів, були загарбниками. Тому це біль. І тоді була біль, ну а зараз, звичайно, коли болить тобі особисто, тим, кого ти любиш, це біль, перш за все, а потім вже все решта. Якось так. Знаємо, що ви є талановитою творчою особистістю. Скажіть, будь ласка, яка тематика вашої поезії і де черпаєте натхнення? До війни це було тематика любов. Ну, а в світі цих подій всіх, звичайно, це війна, це біль, це кров, це звернення. Як до ворогів, до речі, багато віршів у мене є, до ворогів наших споконвічних, яких ми раніше вважали і щиро вважали братами. Ну, якщо продивитися, передивитися, як в мене градація йшла в моїй свідомості, то якщо я раніше писав, що ж ти, братан, став окупантом, то зараз таке, що твій брат во враги лошадь доїдає. Тобто градація пройшла сумасшедша, що там казати. Тобто, ну а натхнення, яке натхнення, коли, ну скажімо так, взяти не теперішній стан, я не роблю себе Рембо, ну але свого часу служив дещо в інших підрозділах, і коли на тебе летить і ти, вибач, 10 хвилин тому, буквально по частинах, складаєш хлопців, з якими чай пив. То яке тут натхнення, як воно само виливалося, розумієте? Тобто тут про натхнення, я не знаю, мені часом кажеться, отак от сідаєш написати, з метою написати, от зараз напишу вірш. Та такого ще жодного разу я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. А буває, щоб не робив, думаєш, Боже, як би ту фразу не забути. Так воно прийшло в голову і потім або запам'ятав, або бігом, якщо є можливість, записав. Тези, основні тези. Ну, а потім уже їх обробляєш, таке. Я колись говорив, що мені здається, що я не пишу, я записую. А хто там диктує мені, я вже не знаю. Моє діло просто скласти, якусь риму надати, там більш-менш. Мене ніхто тому не вчив. Ну, якось так. Деякі кажуть непогані. Ну, а деякі, знаєте, як може бути, що в мене, ну, багато є таких віршів, вони ще не вірші, то зародки. От написав 3-4 куплета, все, як вмерло. До следующого разу, як кажемо, скажемо. Ну, так. А буває зразу, от, вилетіло і все. І пішло, і вийшло. Ну, якось так. А продекламуйте, будь ласка, одну із ваших власних поезій. Спробую пригадати вірш до дівчат, які зараз захищають неньку. Відклавши милу серцю вишиванку, ти без вагань обрала камуфляж. За це, красуне, кожного світанку тобі війна дарує свій пейзаж. А там бідою вишита стежина, де ти незламна дівчина, солдат, а не донька, матуся чи дружина. Такий війни безжалісний формат. Ти для війни непрошена чужинка, котра себе дурепа не шкодує, аби твоя пролилася сльозинка. Нічим війна, дитину, не гидує, але сльоза не сором для солдата. Вона живе, щоб очі промивати. В прицілі потім краще видно ката, котрий прийшов, як Каїн, убивати. Ти на війні, красуне, не чужинка, а не ж в залежності держави захисник. Прекрасна, непокірна українка, майбутнього надійний рятівник.
незламні сестри, мами і дружини. Хай вас ретельно ангели пильнують і килимами стеляться стежини, котрими неньки донечки крокують. Ну, якось так. Чудово, дякую. А що б ви побажали нашим українським захисникам та захисницям? Господі Боже мій, це риторичне питання. Що можна? Перемоги нам всім. Додому вернутися. Щоб батьки дочекалися, щоб діти дочекалися, щоб онуки, кохані. Ту падаль треба просто винищити. Давайте я ще один прочитаю вам вірш. «Убий безжально, друже, москаля, бо він прийшов до нас на полювання. Для нього здобич навіть немовля, немає права звір на існування. Ти як свиню, падлюку, заколи, життя годинник твердо зупинивши, живцем тварюку, патріот, пали, портал у пекло, сусі, відчинивши, не дай втікти сволоті за кордон, щоб не знайшло це падло порятунку, нехай від нього лишиться жетон і добрива високого гатунку». Дякую. Якось так.